Добрий ранок, шановні брати та сестри! Слава Ісусу Христу за цей день! І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Луки, 20 розділ, 2 вірш. І промовили до нього, запитуючи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш? Або хто дав тобі цю владу?» Служіння Ісуса принесло багато проблем у життя релігійних діячів того часу. Написано: «І сталося одного дня, коли навчав він народ у храмі і благовістив, то прийшли первосвященники та книжники зі старшими і промовили до нього, запитуючи: „Скажи нам, якою владою ти це робиш? Або хто дав тобі цю владу?" Наймовірніше, відповідь Ісуса вони хотіли використати для нових звинувачень у його бік. Тому Господь відповідав запитанням на запитання. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Вони не могли перед людьми дати відповідь. Вони міркували собі, кажучи: коли скажемо з неба, відкаже, чому ж ви не повірили йому? А якщо скажемо від людей, весь народ поп'є нас камням. Бо впевнені, що Іван – пророк, і вони відповідали, що не знають, звідкіля. Люди, яких не цікавить істина, але вигода, відповіді Ісуса не отримують. Тому Господь сказав їм: то я не скажу вам, якою владою це роблю. Дорогі брати і сестри, нехай ваше серце завжди буде відкритим до Божої істини. Шукайте правду щирим бажанням зрозуміти Божу волю. І Господь обов'язково дасть вам відповідь. Нехай Його світло провадить вас на кожному кроці вашого життя, а Його благодать укріплює вашу віру. Амінь.